Заступника голови Центрвиборчкому Курултаю Назіма Меметова допитали у Красногвардійському слідчому комітеті, бо на нього поскаржилася сусідка. Про це телефоном нам повідомив голова ЦВК Курултаю Заїр Смидля. Це вже не перший донос жінки на Назіма Меметова. Один з них закінчився обшуком в його домі. Цього разу сусідка запідозрила заступника голови ЦВК Курултаю в тероризмі. Назім Меметов відмовився свідчити у цій справі. Зі слідчого комітету його відпустили додому. Якобы он состоит в какой-то экстремистской террористической организации, то к нему постоянно приезжают автомобили там с украинскими номерами. Там что-то у него раньше было, раньше она писала, что он там электричество ворует, потом писала, что якобы он там где-то что-то стреляет. Он подавал на нее в суд за клевету, так как она, видать, не сама пишет эти доносы, наверное, по чьему-то научению. Поэтому суд просто отказал в удовлетворении жалобы, в том числе и апелляционной.